У кожного у руках квіти, а на очах сльози. У Дніпрі навіки закарбували ім'я Героя України. Меморіальну дошку на честь оборонця Маріуполя В'ячеслава Матвієва відкрили в одній зі шкіл Дніпра, у його рідній школі. В'ячеслав Матвієв – воїн 36-ї окремої бригади морської піхоти. На передову, не маючи армійського досвіду, чоловік пішов ще у 14-му. І з початку Великої війни без вагань подався захищати своє. У нього був вибір – залишитися в Миколаєві чи піти в Маріуполь. Він пішов в Маріуполь. Ну, в одну сторону, можна сказати. В один шлях дорога була. Востаннє свого чоловіка пані Тетяна бачила в січні 22-го, а рідний голос чули 17 березня того ж року. Це було востаннє. Я свого героя шукаю до сих пор. 18 місяців, півтора года пройшло з дня його гибели. 27 березня 22-го року він загинув. Всі мої намагання його розшукати закінчуються або повною тишею, або просто відписками. Чекайте, ми працюємо. Не така нестерпна біль, яка тобі супроводжує кожного дня. Стіни цієї школи бачили В'ячеслава Матвієва маленьким, підлітком та юнаком. Ми дружили взагалі з першого класу з ним. І от так вийшло, я в шостому з ним сів за одну парту. Він був для мене завжди другом, навіть більше, братом, мабуть, тому що ми дуже багато проводили часу на рибалці, футбол грали, він дуже любив спорт. Дуже прискорбно потеряти такого друга. Я до сих пор не можу повірити, що його немає. Майже півстоліття В'ячеслав пропрацював металургом. Совпало от в житті в нашому. Він закінчив металургійний інститут, далі тьо чорних та цвітних металів. Потім він працював все своє життя в цій отраслі, займав посади там. Потім був призваний, так як він був офіцером запасу, був призваний на службу. І з металургією пов'язана, і так я залишився на металургійному комбінаті. Ну, от така іронія долі. В'ячеслав Матвієв – чоловік, батько двох синів та дідусь. Я не знаю людини, яка там кросворди могла за 10 хвилин повністю, бо він мені давав ті кросворди, я себе вважаю умним, але я не міг їх і на 30%, а він раз, і він каже, що ми нічого не знаємо. Ну, да, дуже начитана людина, інтелігентна, проста. Ну і щира. Він такий дуже серйозним обличчям казав дуже смішні речі. І це, напевно, почуття гумору запам'ятається назавжди. Півтора року родина загиблого героя шукає тіло свого захисника. Пам'ять про героя В'ячеслава Матвієва увічнена в ордені «За мужність» 3-го ступеня. Ним його нагородили посмертно. Ми, звичайно, завжди будемо його пам'ятати. І нашим, і онуки його, онук наш Ванюша його знає. І я думаю, що і Ванюшині діти завжди будуть знати, що Слава – це герой, який загинув, захищаючи нашу Україну. Я собі таке символічне татуювання зробила, да, в серце на місці Маріуполю. Він мені каже, бабушка, що больно? Я кажу, да, в серці кажу больно, а не на руці. На руці кажу не больно. Ольга Величко, Ілля Кононов, Open News, телеканал відкритий.